У Виноградові кількість охочих вакцинуватися зростає кожного дня. У пунктах вакцинації зазначають, що на такий крок люди йдуть свідомо. Та питань у них все ж вистачає. Звертаються різні вікові категорії. Особливо люди середнього віку, відмічаємо, що 40, 50, 60, є люди старше 80 років. Є багато питань стосовно вакцин, стосовно дії вакцин, зокрема по кожній. Розбираємо, якщо люди того потребують, бо не всі знають. Є люди, які ціленаправлено, вони знають, за чим вони прийшли, багато інформації зараз є доступною, люди проінформовані. Щоб зробити щеплення та отримати свою дозу вакцини від ковіду, необхідно ретельно підготуватись. Особа, яка приходить на щеплення, вона заповнює інформовану згоду, є стандартна форма, по якій вона створена. Люди заповнюють, можемо допомогти в заповненні, так? Обов'язково виясняємо, чи немає людини якихось хронічних захворювань, чи не мають алергічних реакцій, зауважуємо на тому, які медикаменти приймають, так? Чи немає гормональної терапії, бо від цього залежить все-таки вакцинація і допуск до вакцинації. Обов'язково кожному вимірюється температура. Це такі обов'язкові заходи, які проводяться перед щепленням. У вільному доступі наразі є кілька вакцин. Це і CoronaVac, і Pfizer, і AstraZeneca. Зараз у державі першочерговим є вакцинація освітян. На території Виноградівської територіальної громади рівень вакцинації освітян сягає більше 70%. Занепокоєння у нас викликає тільки дві школи. Це Виноградівська загальноосвітня школа номер 4 і Підвиноградівська загальноосвітня школа, де рівень вакцинації близький до 30% і динаміка щодо вакцинації також досить викликає занепокоєння, адже у цих двох школах за вересень місяць вакциновано близько 15 працівників. А так ситуація більш-менш задовільна. Якщо наприкінці минулого тижня у нас працювало 12 шкіл, то станом на сьогодні ми вже маємо 16 шкіл. І я думаю, що найближчим часом у звичному режимі буде працювати у нас переважна більшість шкіл Виноградівської громади.